Так, друзі, доброго дня. Сьогодні до нас в гості завітала Євгенія, це представник банку «Кредит Дніпро». Сьогодні ми поспілкуємося про програму 579 і взагалі про кредитування для сільськогосподарської техніки. Довго затягувати не будемо, все коротко. Ми підготували цілий ряд запитань. Також є запитання, які хлопці підготували, ми їх вже в кінці потім озвучимо. Отже, Женя, вам слово. Розкажіть, будь ласка, про банк, про кредитування взагалі, ну і в принципі, що ми з цього всього можемо зробити і допомогти нашим фермерам? Значить, ми працюємо з фермерськими господарствами. Мінімально по нашим стандартам ми працюємо з клієнтами, у яких обробітку мінімум 350 гектарів землі. Але кожного клієнта ми дивимося індивідуально, тому що у кожного клієнта своя історія бізнесу, є своя специфіка агробізнесу, і тому ми все дивимося індивідуально. Наприклад, як часто у нас буває, що сімейний бізнес. Так. Можливий такий варіант, що оформлено декілька підприємств. Тому ми можемо проконсолідувати разом це підприємство, і тоді видача кредиту можлива. Навіть якщо на підприємстві, наприклад, 100 гектарів землі, і є ще одне підприємство, де 200 гектарів землі або 250. Тобто ми консолідуємо, видаємо на одне підприємство, і видача такого кредиту можлива. Це ми зараз балакаємо з вами за юридичну особу. Так, да, юридичні особи. Ми працюємо з юридичними особами, може бути оформлено фермерське господарство, приватне підприємство, приватна агрофірма. Якщо оформлено як підприємець, фізична особа-підприємець, на жаль, з такими клієнтами ми не працюємо. Але якщо вони входять в групу клієнтів, де є фермерське господарство, тоді це можливо. Тобто навіть якщо земельний банк у них дозволяє, але вони ФОПи, то, на жаль, якщо не входять в групу? Ну, дивіться, якщо, наприклад, є фермерське, є ФОП, так, то видати зможемо тільки на фермерське господарство, навіть якщо на ньому 100 гектарів землі. Бо по показниках ми аналізуємо бізнес разом і додаємо і ФОП, і фермерське господарство. І тоді можна на фермерське господарство видати кредит, на якому менше, ніж 350 гектарів землі. Так, хорошо, добре, давайте про відсоткові ставки з вами поговоримо. Наш банк працює по державній програмі 579. У нас є два напрямки кредитування. Перше – це інвест-кредитування. По цих кредитах у нас ставка 7% річних. Це ставка, яку сплачує клієнт по цій програмі. Так. Ставка по цих кредитах може зменшитись до 5%, якщо буде збільшення найманих працівників. Так, кредитуємо як нову техніку, так і вживану. Техніка по нашим стандартам не старше 10 років на момент видачі кредиту. Не на момент погашення, на момент, на момент видачі. Да. Другий напрямок кредитування – це на поповнення обігових коштів. Ставка буде 13%. Це на поточні потреби підприємства. Це може бути мінеральні добрива, паливо, засоби захисту рослин, якісь податки, зарплата. Ну, поточні потреби. Я зрозумів. Так, є, дякую. Яким чином визначається вік техніки, я розумію, що просто ми дивимося на моменті, коли видаються, да? А яким чином визначається 579, коли 5, коли 7, коли 9? Чи зараз ніяк не визначається? Ну, ви знаєте, коли це планувалася програма, вона назвалась 579. Вже зараз внесені зміни, тому якби назва трошки вже не відповідає умовам. Да. Зараз просто 7. Да. Ну, 7% на інвест, може до 5, так 579. Ну, ще є корпоративні клієнти, це великий бізнес, там 9%. Тобто, якби 579 це якби рамка кредитів на інвест-кредитування. Обігові 13, так що можна 5, 7, 9, 13. Все, я зрозумів, є, зафіксували. Далі, який перший внесок? Мінімальний, максимальний? Ну, дивіться, у нас є стандартний перший внесок від 20 до 30%. Але ж вертаємося, що кожного клієнта дивимося індивідуально. Тому може бути як в більшу, так і в меншу сторону. Це вирішує кредитний комітет. Так, я зрозумів. Скажіть, будь ласка, валюта кредитування, так розумію, гривня? Гривня, так. Да. Ми фіксуємо все в гривнях. Як було сказати, вартість техніки може бути в євро, але на день підписання ми все видаємо в гривнях, розраховуємося з постачальником, і клієнт нам платить в гривнях, і воно вже курс якби валюти не впливає на вартість фінансування для клієнта. Я тільки хотів запитати, чи впливає курс валюти. Так, є. Який термін погодження кредиту? Ну, плюс-мінус. Дуже важке питання. Давайте якісь рамки хоч приблизно. Рамки. Ну, в середньому, якщо клієнт дуже зацікавлений бухгалтер, оперативно збирається документи, то після подачі всього пакету документів від 5 робочих днів.
По статистиці від 5 до 10 робочих днів. Ага. Але це залежить. В цьому випадку все залежить від клієнта, як швидко вони опрацюють пакет документів. Я зрозумів. Під погодженням це ми маємо на увазі, що дали позитивну відповідь. І, в принципі, відразу видача можуть бути, чи трошки пізніше, чи раніше. Дивіться, позитивне рішення, потім необхідно підготувати всі документи, кредитні договори. Необхідно відкрити рахунок, ну і видати кредит. Тобто в середньому 5-7 робочих днів весь процес займає. Це взагалі все. Тобто, условно кажучи, 5-7-10 днів, це вже у клієнта будуть гроші, ну, условно кажучи, на рахунок. З моменту подачі ним документів. Не з моменту першої розмови, а саме коли клієнт подав весь пакет документів. На першому етапі ви проводите якусь таку скорингову систему, щоб зрозуміти, ну, взагалі, чи є смисл далі працювати і подавати ці документи? Ми працюємо з клієнтами. В першу чергу ми беремо мінімальний пакет документів, це звітність на останню звітну дату, це баланс і звіт про фінансові результати, і ми дивимося 29 ЦГ. Тобто на цьому етапі ми вже розуміємо, скільки землі обробляє клієнт, чи він відповідає нашим нормативам, і можемо розуміти основні фінансові показники. Тобто чи брати роботу клієнта, чи ні. Якщо на цьому етапі ми розуміємо, що все ок, все відповідає, тоді ми беремо повний пакет документів і вже його обробляємо. Але коли ми беремо вже повний пакет документів, у нас є розуміння, що відсотків 80-90 у нас все вийде. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, відмовити можуть і по яким причинам? Основним, що було з практики у вас, наприклад? Ну, на першому етапі ми можемо відмовити, якщо невідповідність по земельному банку, і якщо фінансові показники на низькому рівні. Наприклад, дуже низька урожайність. Можливо, там по балансу, там, ну, це дуже таке питання, тобто різні там коефіцієнти не витримуються. Ну, тут теж ми дивимося, якщо якийсь один коефіцієнт, да, не витримується, то ми можемо взяти в роботу, якщо у нас є аргументація по цьому клієнту. Так, я зрозумів, добре. Як відбувається процес кредитування підживану СГ-техніку? От давайте розберемо, це якраз наша тема, чим ми займаємося. От від самого початку, тобто до вас, я так розумію, звертається клієнт, або від нас він приходить якось, і от давайте розберемо цей процес весь. Дивіться, в першу чергу, кредитування вживаної технікою і нової. По регламенту нічим не відрізняється. Тобто для банку немає різниці, клієнт бере нову техніку чи вживану. Так. Тобто процес весь ідентичний, скажімо так. Ми збираємо пакет документів, це основні фінансові документи, юридичні документи, дивимося договір купівлі-продажу, робимо оцінку, юристи пишуть заключення. І тоді якби виносимо вже протокол на голосування і приймаємо рішення. Так, є. Потім безпосередньо вже видача клієнту. Потім ми відкриваємо рахунок. І потім готуємо кредитні договори і підписуємо угоду. Гроші зараховуються день в день. Це обов'язкова умова, тому що ми беремо майнові права на цю техніку. Тому розрахунок повинен бути в день підписання договору. Клієнт перший внесок плати вам чи нам? Перший внесок плати постачальнику. Це може бути до моменту підписання кредитного договору, але коли у нас є розуміння, що кредит погоджений. І другий варіант, можемо все оплачувати в один день. Тобто в день підписання кредитного договору клієнт вже знає точну суму вартості техніки, тому що залежить від курсу валют, в день підписання. Він зранку сплачує свою частину, ми підписуємо кредитні договори і до кінця дня перераховуємо залишок коштів, щоб був 100% розрахунок. Я розумію. Ми зараз балакаємо з вами про техніку, яка знаходиться як на території України, так і на території Європейського Союзу. Так, ми можемо дивитися різні варіанти. Можливий варіант, що ми можемо взяти якусь альтернативну заставу, тобто техніка, яка вже є на підприємстві, видати кошти на купівлю техніки, яка за кордоном, але ту техніку ми в заставу не беремо. Я розумію. Так, є, хорошо. Так, додаткова застава необхідна чи необхідна? Ну, в принципі, трошки затронули з вами. Так, якщо строк техніки не старше 10 років, то додаткова застава не потрібна. В якому випадку вона може бути потрібна? Перше, коли техніка старше 10 років, про те, що ми говорили. Можливий варіант, що деякі коефіцієнти не відповідають нашим нормативам, тоді може банк попросити якусь додаткову заставу, щоб зменшити свої ризики. Такий варіант можливий. Так, максимальна сума кредиту, чи вона взагалі є, чи немає, і чи є мінімальна сума, наприклад, кредиту?
Ну, дивіться, сума кредиту – це вартість техніки мінус перший внесок. Mm-hmm. А перший внесок може бути від 20 до 30%. Mm-hmm. Може навіть і 15%, але це вже вирішує кредитний mm-hmm. комітет. Ми дивимося по ситуації, по кожному клієнту індивідуально. Я зрозумів. Ну, я маю на увазі, що може звернутися як, називаємо так, маленький фермер, да? Так і якийсь великий агрохолдинг там. Да, у нас немає обмежень там по максимальній сумі, да, тобто ми дивимося фінансове становище клієнта і ми повинні розрахувати, яку суму клієнт mm-hmm. кредиту може сплатити. Mm-hmm. Тобто і тут вже може бути строк кредитування менший. Хтось може 10 мільйонів за 2 роки погасити, комусь треба 4 роки. Mm-hmm. Я зрозумів. Ця сума кредиту залежить, так розумію, від фінансових показників на підприємстві, да? Тобто, в принципі, ми цю тему з вами розкрили. Чи можливе дострокове погашення, якісь там санкції? Чи, ну, да, дивіться, дострокове погашення в нашому банку можливо в будь-який момент. І ви знаєте, я спілкуючись з клієнтами, виявила таку проблему, що в деяких банках, якщо стоїть платіж там, наприклад, 25 березня, mm-hmm. ти не можеш погасити його достроково. Mm-hmm. Тобто 1-го, 20-го, тільки 25-го. Якщо ти погашаєш 20-го, то платіж 25-го ніхто не відміняє. Тому це незручно клієнту. В нашому випадку можна частково, повністю, дострочно погасити, і той платіж по графіку клієнт може пропустити. Угу. Тобто можна частково погасити і або повністю. Штрафних санкцій немає, і клієнт економить на відсотках. Я зрозумів. Тут є великий плюс і дуже важливо. Наступне питання, чи можлива пролонгація, наприклад, з клієнтом, який вже там окей, от і хоче отримати кредит трошки пізніше, ну, суму безпосередньо видачу. Ага, ну дивіться, у нас протокол кредитного комітету діє 45 днів mm-hmm. дати погодження. Якщо якась форс-мажорна ситуація, ми можемо ще на 45 днів пролонгувати, mm-hmm. тобто рішення буде дійсне 90 днів. Так, я зрозумів. І тепер, наприклад, якщо пролонгацію в плані, якщо клієнт не встигає там на 3 роки видати кредит і не встигає за ці 3 роки, ну, наприклад, там на 3,5 на 4-й рік, можна йому? Ну, дивіться, теоретично клієнт звертається з клопотанням і банк розглядає, але ми не можемо на 100% зараз прогарантувати, що ми пролонгуємо. Mm-hmm. Тобто кожен кейс дивимося індивідуально. Зараз клієнт звертається, наприклад, не з пролонгацією, а з перенесенням платежу. Uh-huh. Немає ціни, наприклад, в березні треба заплатити там платіж, uh-huh. нема ціни, нема реалізації, ми можемо перенести, наприклад, на серпень. Uh-huh. З такими клопотаннями клієнти звертаються, банк іде на поступки, і ми переносимо платежі. Ну, лонгація теоретична uh-huh. теж можливо. Можливо, да? Якраз ми підійшли до питання, яке в мене стоїть, чи є сезонна оплата, от якраз, в принципі, можна побалати. Агробізнес у нас сезонний. Тому адаптований графік погашення, капітал платиться мінімум 2 платежі в рік. Угу. Ну, знаєте, зараз все дуже змінилося. Раніше клієнти ставили погашення на лютий-березень, бо це були найкращі місяця, угу. була найвища ціна. Так. Зараз все змінилося. Тому ми з клієнтом перед погодженням графіку погашення проговорюємо, які місяця можливі для погашення. Угу. Це мінімум 2 платежі в рік. Зараз клієнти ставлять уже березень, листопад або грудень. Угу. Ці два платежі в рік – це як тіло кредиту? Так, да, тіло кредиту. А відсотки сплачуються щомісячно. Угу. Вони нараховуються 1 числа і сплачуються до 10-го. Оцей пункт, він на першому етапі ще підписання договору вписується? Чи його можна змінити? Наприклад, ти один рік платиш, ну, кожен місяць, а, наприклад, наступний рік? Ну, бачиш якась ситуація і змінюєш, наприклад. Чи можливо так, чи неможливо? Відсотки, на жаль, немає якоїсь там адаптованої системи, тобто відсотки сплачуються кожного місяця. Mm-hmm. А вже по капіталу можна трошки графік здвинути. Да, це mm-hmm. можливо. Mm-hmm. Техніка, яка приїжджає, вона у власності клієнта чи у власності банку? Дивіться, ми беремо майнові права на цю техніку, потім клієнту дається 30 днів, щоб оформити техпаспорт. Mm-hmm. Техніка, вона є власністю клієнта, але вона в обтяженні банку. Mm-hmm. І до моменту повного погашення вона обтяжена. Коли вже клієнт погашає, ми знімаємо обтяження, але техпаспорт на клієнті. Mm-hmm. Тобто це не лізинг, техпаспорт mm-hmm. не на банку, а саме на клієнта. Mm-hmm. Тобто в звітності клієнт може відобразити цю Звичайно, це його техніка, вона оплачена, він відображає це в активі, а mm-hmm. зобов'язання банку в пасиві. Я зрозумів. Якось страхується техніка, щось такі в нас? А
Бойові дії. Дивіться, коли техніка приїжджає, тобто кредит виданий, так, дається 30 днів, щоб клієнт оформив техніку. Так. І через 30 днів клієнт повинен застрахувати в акредитованій страховій компанії. Це він сам робить, виходить? Ми надаємо список акредитованих компаній, і клієнт, ну, разом з співробітником банку підготовує ці документи. Тут теж є плюс. У нас є можливість розбити платіж на поквартально або на два платежі, тобто не одним платежем. Тобто техніка страхується. На жаль, стандартна страховка не покриває воєнні ризики. Це треба звертатися окремо в страхову компанію, і це буде як додаткова послуга. Я зрозумів. Техніка страхується на весь період кредитування, так розумію? На весь період кредитування, да, раз в рік або поквартально, але ж коли клієнт достроково погашає, то страховку вже якби можна не оформлювати. Це вже на розсуд клієнта. Дуже, я зрозумів. Так, хорошо. В принципі, основні питання, які ми думали з вами сьогодні розглянути, ми з вами вже розглянули. Хлопці, є питання ваші, можливо, якісь? Саша. Так, у мене було питання з приводу фінансування господарств, фермерств, які перебувають, ну, скажімо так, на прикордонні, прифронтових, от, наприклад, Сумська, Чернігівська, які області взагалі входять в список, які можна фінансувати, да? І які не можна. Дивіться, банк самостійно вирішує, які регіони України він може кредитувати. Є області, які ми не кредитуємо, це Луганська, Донецька, Херсонська. Частина областей, які деокуповані, ми кредитуємо. Це ми вже дивимося індивідуально, в залежності від територіального місця знаходження. І плюс там є пільгове кредитування. Тобто для деокупованих регіонів відсоткова ставка буде нижча від 1 до 3%. Ну, при умові, що всі ці дані, які на першому етапі ми розговорювали, вони будуть, да? Да. А, наприклад, Донецька область, кажете, є частина, яка зараз під Україною, все ну, зоні, дивіться, да? Кожен банк індивідуально розглядає клієнтів по регіонам. На сьогоднішній день наш банк саме Донецьку-Луганську не кредитує. Не да. Наприклад, Харківську ми кредитуємо частково, і там буде пільгове кредитування. Сумську аналогічно, частково. Це людині потрібно якусь довідку мати, чи як визначається цей відсоток? Ми спілкуємося з клієнтом, беремо основну інформацію, де знаходяться земельні ділянки, відправляємо запит на головний офіс, і вони роблять розрахунок, чи можемо ми кредитувати цього клієнта, чи ні. В середньому там обмеження 50-100 кілометрів від лінії фронту. Я зрозумів. Тобто це індивідуально розраховуємо, і на першому етапі вже говоримо клієнту, чи кредитуємо, чи ні, яка буде ставка. Ну, а взагалі ви по всій території України працюєте? По всій території України ми працюємо. Крім тих, яких ви назвали, так? Я зрозумів. Дякую, Жень, що ви прийшли до нас сьогодні в офіс. Ми поспілкувалися, нагадую, з Євгенією. Це спеціаліст по кредитуванню банку «Кредит Дніпро». Працює по всій території України, привозимо техніку, в тому числі через нашу компанію «Агрокс». Навіть техніку, яка знаходиться на території Європейського Союзу, на протязі місяця вона буде вже у вас в господарстві працювати за низькими відсотковими ставками на сьогоднішній день. Дякую вам ще раз. Дякую. Контакти я залишу під цим відео. Телефонуйте або до Євгенії, або до кожного з наших менеджерів. Вони вам нададуть інформацію, і ви вже зв'яжетесь безпосередньо з нею.